Президент України Володимир Зеленський розпочав свій перший робочий візит до США. У Нью-Йорку він візьме участь у 74-й сесії Генеральної асамблеї ООН. Виголосить промову під час загальних дебатів сесії, а на полях Генасамблеї зустрінеться зі світовими лідерами і матиме годинну розмову з Дональдом Трампом. Глава держави сподівається, що бесіда буде продуктивною. Про це він заявив під час спілкування з представниками української громади у Нью-Йорку. А ось переговори в нормандському форматі, за словами президента, пройдуть вже найближчим часом. Від них очікують певних результатів, конкретних термінів припинення війни та повернення української території.